На першому діловому новини в студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Частка непрацюючих кредитів в Україні становить майже 50%. Такі дані НБУ. 75% з них сконцентровано у держбанках. Зокрема, близько 45% недіючих кредитів припадає на Приватбанк. В НБУ такі високі показники називають результатом кредитної експансії минулих років, коли стандарти оцінювання платоспроможності позичальників були низькими, а права кредиторів недостатньо захищеними. У НБУ кажуть, на сьогодні всі недіючі кредити визнані банками а рівень покриття їх. Резервами постійно зростає та становить приблизно 95%. Водночас в регуляторі називають велику частку таких кредитів тягарем для банківського сектору, особливо для тих, так і державних банків. Україна співпрацює з багатьма міжнародними фінансовими організаціями, що надають кредитні і грантові ресурси на підтримку економіки держави. Кошти від МФО найдешевше джерело кредитування. Про залежність країни від співпраці з міжнародними фінансовими інституціями говоритиме мій колега Євген Наумов із економічним експертом Олександром Савченком. Менше ніж за годину. Дочекайтесь. 25 мільярдів гривень заплатили фізичні особи-підприємці податків минулого року. Це на 5 мільярдів більше ніж у 2018-му. Таку статистику наводить сервіс моніторингу реєстраційних даних Open Data Bot. за даними моніторингової компанії. Надходження виросли в 24 рази. Усього в Україні зареєстровано 1 мільйон 800 тисяч фопів. У порівнянні з 2016-м Чисельність фізичних осіб підприємців зменшилася на 10%. 30 мільярдів гривень саме стільки становитиме державне оборонне замовлення у 2020 році. Таке повідомив генеральний директор Укроборонпрому Айвара Сабромавичус. За його словами, це рекордно велике держзамовлення. Воно на 37% об'ємніше за минулорічне. Рекордно велике державне замовлення отримав Укроборонпром на 30 мільярдів гривень у минулому році до становило 19 мільярдів гривень і приблизно 3 мільярди гривень за державними гарантіями, тобто всього 22 мільярди. У цьому році буде 20 мільярдів плюс 10 мільярдів відповідно. Усього 30 мільярдів гривень. Генеральний директор Укроборонпрому Айвара Сабромавічус підкреслив, що ритмічність навантаження оборонних підприємств є стратегічно важливою. Тож держзамовлення у наступних дві Вадцять першому дві роках не повинно зменшуватися і далі про новини компанії та ринки в огляді. 607 мільйонів гривень прибутку отримала «Укрпошта» за минулий рік. Це на мільярд 200 мільйонів більше, ніж у 2018-му, коли компанія закрила рік зі збитком. Торік працівники «Укрпошти» отримували в середньому 7 тисяч 443 гривні. Це на 18% більше, ніж у 2018-му. До державного бюджету компанія сплатила майже 2,5 мільярди податків. І це на 15% більше, ніж у минулому році. Європейський лоукостер Ryanair скоротить кількість перельотів до Італії назад на 25%. Обмеження запровадять на три тижні з 17 березня по 8 квітня. Крім того, компанії відзначили, на рейси до Італії пасажирів побільшало, які бронюють квитки, але не з'являються на посадку. Нагадаємо, цей лоукостер не виконує рейсів з України до Італії. Щонайменше на піввідсотка зменшиться приріст розвитку світового ВВП. Такі оновлені прогнози дає організація економічного розвитку та співпраці. А саме в листопаді 2020-го зростання планетарного господарства уповільниться до 2,4%. Найбільше в Китаї до майже 2%. У Єврозоні чекають на спад розміром до 0,3%. процентного пункту. Одна з головних причин порушення глобальних ланцюжків поставок і скорочення туристичного потоку, а ще скасування масових заходів. Кілька днів тому в Женеві скасували міжнародний автомобільний салон. За приблизними підрахунками, втрати від цього можуть сягнути від 200 до 250 мільйонів євро. Різкий стрибок після затяжного падіння у Сполучених Штатах тиждень розпочався з відновлення основних біржових показників. Понад 5% повернув собі індекс Jones, ще понад 4,5% S&P 500, ще стільки ж сукупний Nasdaq Composite. Дещо додали європейські торговельні платформи. Зведений індекс найбільших підприємств старого світу Стокс Europe 600 додав одну десяту відсотка. По кілька десятих наростили національні індекси Великої Британії, Франції та Іспанії. Разом із тим німецькі та італійські показники знизились у США до Ідність десятирічних облігацій впала до рекордно низького рівня, тоді як золото і нафта на торгах дорожчають на 2 та 5,5 відсотків відповідно. Щоб гамувати інвесторів напередодні, голова федеральної резервної системи США Джером Пауел пообіцяв послабити за необхідності грошову кредитну політику. Аналогічні обіцянки дають і в Центробанку Японії. Оптова ціна на дизельне паливо вперше з 2017 року опустилася нижче 19 гривень за літр. Падіння спричинив обвал світових цін на нафту. Найменша ціна 18 гривень 45 копійок за літр за білоруське диспаливо з нафтових баз у Коростені. А ось в українських портах мінімальна ціна склала 17 гривень 90 копійок за літр. Понад 35 мільярдів гривень саме стільки склав прибуток Держбанків за 2019 рік. Найбільше отримав Приватбанк 32,6 мільярдів гривень. Повідомляє прес-служба Мінфіну. Прибуток збільшився завдяки тому, що в банках на 63% побільшало грошей і зріс їхній номінал. У НБУ коштів стало більше в понад два рази. А міжбанківських кредитів на 41%. У клієнтів також вирісла кількість грошей на 11%. Так, обсяг депозитів корпоративного сектору зріс. На понад 27,5%, а фізичних осіб на 5,5%. На 269 мільйонів гривень активів банків продав фонд гарантування вкладів фізичних осіб минулого тижня. Це активи 12 банків. Про таке повідомляє прес служба фонду. Із них на 214 мільйонів гривень відбулися аукціони з продажу прав вимоги за кредитами та понад 25,5 мільйонів гривень з реалізації основних засобів банків. На вилов риби стало свого часу одним із зі що спонукали Велику Британію ініціювати відокремлення від Євросоюзу. Тепер, коли Брекзит відбувся, питання винесли на порядок денний торговельних переговорів між Лондоном і Брюсселем. У чому камінь спотикання розкажемо за мить. О шостій ранку за місцевим часом риболовецькі судна повертаються до бельгійського порту Остенде. Тричі на тиждень тут відбувається аукціон, на якому продають рибу. 75% виловлюють у британських територіальних водах, де її водиться найбільше. Одна з популярних рибин камбала. Нині рибалки стурбовані тим, що брекзит може відірвати їхній бізнес. Ми часто заходимо до британських портів, і тамтешні рибалки стверджують, буцімто ми відбираємо в них усю їхню рибу. Та якщо Лондон закриє свої територіальні води, ми втратимо до половини наших звичних доходів. За правилами Євросоюзу квоти на вилов риби розподілені між усіма країнами-членами блоку. На час перехідного періоду, що діє після того, як Велика Британія покинула ЄС, європейські катери продовжують рибалити біля британського континентального шельфу. Та якщо нової угоди не буде, європейські рибалки опиняться у складній ситуації. Без договору всі риболовецькі судна, данії, Нідерландів, Бельгії, Франції та Ірландії курсуватимуть поблизості континентальних вод Європи, та на всіх тут місця не вистачить. Якщо ж ми матиме права на промисел у британських водах, Лондон навзаєм отримує право продавати свою продукцію на нашому ринку. Навіщо британцям стільки риби? В них рівень споживання морепродуктів значно нижчий ніж у Євросоюзі. Три чверті британського улову продається саме в континентальній Європі, та саме угода щодо рибальства ключовий момент у продовженні торговельних перемов між Євросоюзом і Великою Британією Брюссель уже попереджає Лондон про необхідність домовлятися. Давайте не забувати, що без угоди про рибальство не буде жодного іншого договору про взаємну торгівлю. Поки Борис Джонсон посилює умови для наших рибалок, британські компанії не можуть експортувати свої товари до нас. Давайте не створювати проблем одне для одного. Часу домовлятися лишилося небагато. У Брюсселі очікують угоду про рибальство укладуть до липня, після чого планують перейти до комерційних переговорів. Удвічі скоротити рівень харчових відходів на душу населення до 2030 року. Таку мету поставив собі євросоюз. Найперше акцент робитимуть на зменшенні витрат у процесі виробництва та постачання продовольства до кінцевого споживача. Євросоюз на варті продовольства Брюссель узяв курс на боротьбу з марнотратством продуктів харчування. План дій розробили ще торік у грудні. До ініціативи долучилися як економісти, так і експерти з харчової безпеки та переробки продовольчих товарів. Для виробництва продуктів, харчування, м'яса, риби та інших, ми витрачаємо дуже багато енергії, води, землі пального. Тому коли частина продовольства не споживається, значить, що усі ці ресурси витрачено задарма. Якщо цього можна уникнути, чому б ні? У Європи псується в середньому від 25 до 30% продуктів. Хотілося б довести цей показник до 10-20%. Це можливість розв'язати дуже вагому соціальну проблему харчових відходів, які, окрім решти, ще й шкодять довкіллю. Якщо подумати про цифри, то на харчові відходи припадає близько 30% води, яку споживають у світі. А це 600 мільярдів євро втрат щороку. Лише економіки тут замало. Потрібен комплексний науковий підхід. І на цьому поки що все. Скоро зустрінемось.